26 закону України про місцеве самоврядування до виключної компетенції міської ради відноситься утворення виконавчого комітету ради. Визначення його чисельності, затвердження персонального складу, внесення змін до складу виконавчого комітету на пасажирських перевезень в місті Полтава на 2016 та 2020 рік. З питань регламенту хочу нагадати, що проект ProZorro вже затверджений в двох районних радах міста Полтава, Октябрьській, Київській. Я знаю, я вже заходив. Комунальну власність, це так. Є протоколи, тут присутні члени комісії. Чому не включили, я думаю, що це дійсно наші я став. То, що вчора розглядалось на щодо ProZorro. По-перше, всім нагадую, що вже вийшов закон про державні підписаний. Я кажу вам, це то, що ми вчора розмовляли з виконуючим обов'язком транспортного відділу, шпаком. Це нема заперечень. Тимчасову комісію включаємо чи не включаємо?